4 континенти та 28 країн кримсько-татарський прапор повернувся в Україну після навколосвітньої подорожі. На литовищі Бориспіль його зустрічали десятки активістів всесвітнього руху Liberate Crimea. Прапор розпочав подорож торік у вересні, і ось напередодні дня кримсько-татарського прапору стяг повернувся в Україну. В Борисполі зустрічав мандрівника Владислав Стужук. Десятки людей від рання чекали на це. До терміналу Бориспільського литовища вносять кримсько-татарський прапор. Він прилетів рейсом з Анкари. До цього відвідав 27 країн. Від Латвії до Австралії, від Канади до Ізраїлю. Всюди, де мешкають українці та кримські татари, лунали заклики до звільнення українського Криму. Акцію ми проводили на набережні Тель-Авіва, тому що там дуже багато, звісно, туристів, і ми хотіли до них це донести, наш посил, то, що ми робимо, що ми проти окупації. Акція проходила більш-менш спокійно, підходили туристи місцеві, нас розпитували, звісно, ми їм пояснювали, об'яснювали, говорили, що Крим – це є Україна. В Італії, як сказати, діє інформативна атака Росії. І ми, почувши про цю акцію на підтримку кримських татар, вирішили одразу ж до неї приєднатися, з нетерпінням чекали на прапор і залишили свої підписи на їхню підтримку. А це акція в Стамбулі. Там, на березі Босфора, сотні людей зібрались, щоб нагадати про злочини Росії в окупованому Криму та залишити підписи на прапорі з побажаннями для кримчан. В турецькому вояжі прапор був аж у трьох містах – в Анталії, Стамбулі та Анкарі. Навмисне в туристичних місцях, щоб якомога більше людей розділили трагедію кримчан. Хлопчик, який перебував в Стамбулі на лікуванні, у соцмережах побачив, що відбуватиметься акція, і він прийшов з мамою. Дитині років 10-11. Ця дитинка хвора, яка лікується в Стамбулі, написав, що я повернуся до Криму, я повернуся додому. За майже річну подорож на прапорі сотні підписів та слів підтримки тим, хто зараз потерпає під катком репресій окупантів. Щоб кожен, хто лишається вірним своєму народу в окупації, знав, що всюди, де є українці і кримські татари, їх пам'ятають і ніколи не залишать сам на сам із ворогом. Это, конечно же, проявление солидарности и демонстрация для наших соотечественников, которые живут на оккупированной территории, что они не одни, что их поддержит весь мир. И я думаю, что эта акция удалась. Я думаю, что обязательно в Крыму будет музей деоккупации Крыма, и этот флаг будет на одном из центральных мест данного музея. Далее прапор передадут до Национального музея истории Украины. Владислав Стужук, Максим Кондратенко, Заман, АТР. Із блакитним прапором, рідним Кримом, кримські татари вдруге влаштували марафон до Дня національного прапора. Вони об'їздять півострів з великим кримсько-татарським прапором. Вони читають молитви в мечетях, закликають людей піднімати прапори на своїх домівках, пишуть побажання майбутнім поколінням. Активісти поставили за мету під час акції нагадати історію і відродити старовинні назви поселень, коротеньку історію кожного. Записують коротке відео про кожне місто і селище та викладають в соцмережі, щоб всі кримські татари півострова неначе б завітали один до одного в гості на День кримсько-татарського прапора. Решили, как и в прошлом году, объездить Крым с одним большим нашим красивым голубым золотой тамгой флагом для того, чтобы символически объединить весь наш народ, все уголки Крыма под одним флагом. И в конце мы хотим 26 июня подняться на известную красивую Ак-Кая, Белую скалу, для того, чтобы водрузить этот флаг над всем Крымом. Впервые упоминания об этом селе появились в камеральном описании Крыма 1784 года. И до 1945 года, до депортации крымско-татарского народа с территории Крыма. Сейчас мы находимся в селе Войково, крымско-татарское название которого Айбар, что в переводе означает «чистая луна». Село было образовано в 18 веке.